Ніна Кузьменко від самого ранку чергує біля реанімації. Тут із опіками 75% шкіри знаходиться її 23-річна донька. Прийшла з роботи, лягли спати, по 12 часов подзвонили, що у больницю треба приїхати. Приїхали з страшними ожогами, дітей побачили. У реанімації, окрім Юлі, також знаходяться її 24-річний коханий та друг. У них опечено майже 80% тіла. Усі троє напередодні святкували Різдво у сауні, що працювала перший день. Посеред ночі в парильні стався потужний вибух. Постраждалих одразу шпиталізували до місцевої лікарні, а вранці перевезли до опікового відділення обласної лікарні у Чернігові. Постраждали всі, це і лице, і тулуби, і верхні, і нижні кінцівки, тому що це було, по нашим попереднім даним, це було в сауні, тому, звичайно, що одежі не було. Вони в свідомості, але стан їх важкий. Батьки постраждалих вважають, бак вибухнув, бо працівника парильні не було на місці. Тож їхні діти додавали жару у сауні самотужки. Взорвався розширительний, говорить, бак. Значить, неисправності були в будівництві, ми так полагаємо, і всі так говорять. Нині власника закладу допитують менські правоохоронці. Правоохоронні органи проводять перевірку. На місці події вибита частина вікон і також розвалена стіна у приміщенні парильні. У Чернігові нині чекають на фахівця зі столиці, аби узгодити подальше лікування. Медики наголошують, стан пацієнтів залежить від регулярного переливання крові, тобто потрібно до 10 донорів щодня. Олена Іванько, Роман Чалий, Чернігів, 5 канал.